Закон сфокусований саме на функціонуванні української мови і на утвердженні як державної. Тут і сама назва закону про це говорить, і власне його логіка, яка веде до того, що вводиться новий фактично орган державної влади. Це комісія з мови, з мовними інспекторами, з уповноваженим Верховної Ради з питань мови. Інші мови там згадуються в контексті. І я думаю, що для того, щоб урегулювати всі питання використання цих мов, потрібен або окремий ще документ, який би лінкував правове поле України дійсно з Європейською хартією мов. Тоді буде певна логіка. Так, ми утвердили статус української як державної, утвердили статус інших мов, в тому числі мов корінних народів, це окремий. І тут дійсно є місце мові кримських татар як тим, хто є корінним народом України. І трохи мови меншин. Тому що мови меншин – це вже інша стаття, тому що у кожній із цих меншин є своя держава, де ця мова відповідно захищається. Але ухвалення, наприклад, цього закону, воно дасть можливість реалізувати положення і закону про освіту, наприклад, де були дискусійні моменти, це 7 стаття закону про освіту, і, зокрема, закону про повну загальну середню освіту, який урегульовує використання мов меншин в освітньому процесі, що є дійсно достатньо чутливим. Тобто він такий, як вузол, тобто навіть ті питання, які цей закон не розв'язує безпосередньо, він на них впливає опосередковано, тому що він дає, наприклад, старт іншим нормативно-правовим актам.